АТР – джерело правди про репресії в Криму, тому припинення його фінансування неприпустиме. Про це заявив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял на онлайн-конференції, організованій Міністерством закордонних справ України. За участі міністрів закордонних справ України, Литви, Латвії та заступника міністра закордонних справ Туреччини, громадські активісти, правозахисники та представники корінного кримсько-татарського народу обговорили репресії в окупованому Криму та ситуацію з телеканалом АТР. Правдива інформація про події в окупованому Криму блокується Росією. Доступ до неї вкрай обмежений. Тому ми занепокоєні припиненням фінансування українським урядом першого кримсько-татарського телеканалу АТР, який ми дивимось, щоб знати правду про порушення прав людини. З держбюджету цього року Мінфін виділив Мінреінтеграції 348 мільйонів гривень на програму забезпечення інформаційного суверенітету України та розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. З них 50 мільйонів мав отримати телеканал АТР за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги, а телеканал, мовляв, має взяти участь в конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції залишили АТР без фінансування і загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію.